червоної одразу у жовту зону потрапило Закарпаття та ще два регіони України – Івано-Франківщина та Херсонщина. З 11 квітня 2021 року у краї діють карантинні обмеження жовтого рівня під небезпеки. Забороняється при жовтій зоні перебування в громадських будинках і спорудах, у громадському транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту, проведення масових, культурних, спортивних, розважальних, соціальних, релігійних, рекламних, наукових, освітніх, професійно-тематичних та інших заходів за участю більше однієї особи на 4 квадратні метри площі, якщо ми говоримо про вулицю, або з наповненістю залів понад 50%. Поки що гучні вечірки, весілля, дні народження і так далі – під забороною. Великоберезнянська, Міжгірська, Великобиганська, Ставненська та Турія-Рематівська. 5 громад краю визначені Державною комісією ТЕБ та НС, як такі, де треба посилити контроль. А загалом ситуація щодо поширення коронавірусу у Закарпатті покращилася, і тенденцію треба зберегти. Наразі 1170 краян у лікувальних закладах – це завантаженість менше 50%. 38% хворих на кисневій підтримці. Закарпатців перехворіло більше 63 тисяч людей офіційно. Добре, все є ще неофіційна статистика. Добре, в 2-3 рази, нехай більше людей не звернулося, з легкими формами було вдома. Додаємо їх, це буде 200-250 тисяч населення. Нас є мінімум 1 мільйон в Закарпатській області. Тобто перехворіло лише 1/4. Для колективного імунітету має бути 65-70% імунітету. Або перехворівши, або вакцинувавши. Перший та другий етап вакцинації тривають у Закарпатті. Протягом кампанії щеплено проти COVID-19 10774 краян. Цього тижня очікують поступлення вакцини для профілактики коронавірусу «Сіновак» – понад 7 тисяч доз. Область вже погодила розподіл вакцини для профілактики ковіду «Сіновак». Ми на цьому тижні маємо її отримати і маємо розпочати вакцинацію маломобільних груп населення. Тобто це ті особи, котрі відносяться до, мають проблеми зі здоров'ям, просто фізично не можуть з'явитися на пункт щеплення. Також вакцинацію зможуть пройти і ті особи, котрі з ними проживають і котрі відповідно наглядають. Наразі основне завдання – перебувати якомога довше у жовтій зоні і не повертатися у червону, адже попереду цвітіння сакур, долини нарцисів, Великдень тощо. Чимало туристів приїдуть у Закарпаття, ймовірно, не всі здорові. Тож чиновники і медики закликають закарпатців бути свідомими, а підприємців – відповідальними.